У цьому майстер-класі ми будемо в'язати стильну сумку-сітку, яка виглядає сучасно, легко та дуже ефектно. Особливостю цієї моделі є простий візерунок, що створює красиву текстуру та робить сумку справжнім акцентом будь-якого образу. Всередині передбачений текстильний мішечок, тому сумка не лише красива, а й практично у використанні. Така модель чудово підійде для прогулянок містом, відпочинку, подорожей або як оригінальний аксесуар на кожен день. В цьому відео я покажу весь процес в'язання крок за кроком, щоб ви легко змогли повторити цю модель самостійно. Для роботи нам знадобиться пряжа триколіна, гачок 6 мм, карабін кільце 25 мм, ножиці або кусачки, маркери і іголка, ну і звісно мішечок. Починаємо в'язати. Набираємо ланцюжок із 118 повітряних петель. 10 петель пров'язали, на 10-ту вішаємо маркер. В'яжемо далі. 10 пров'язали, на 10-ту вішаємо маркер. І так далі пров'яжемо, щоб у нас було 7 ділянок отаких. Цю ми не враховуємо. Петлі намагаємося в'язати щільно. І так ми зв'язали 9 і 7 раз по 10 петель. В останню ми повісили маркер, це у нас вийшло 80 петель. І ще ми пров'яжемо 38 петель і будемо в'язати трішечки слабіше, ніж ми в'язали до цього. Так, 38 петель ми пров'язали після нашого останнього маркера. І тепер нам треба з'єднати. Це буде наша перша ручка. І з'єднуємо ми в петлю там, де був останній маркер. Тобто, якщо рахувати від початку, це 39 петля. Коли будемо з'єднувати, треба дивитися, щоб ланцюжок не був перекручений. З'єднуємо у петлю. Це 39 петля від гачка. І з'єднуємо сполучним стовпчиком за одну напівпетлю. Ось так. Далі пров'язуємо 9 повітряних петель. Тут же в'яжемо більш щільно. 9 пров'язали. І далі в петлю з маркером, тобто це 10-та петля, ми робимо сполучний стовпчик. І прокалуємо за верхню дольку петлі. Так. Сполучний стовпчик. Далі пров'язуємо ще 9 повітряних петель. Тепер ми з'єднуємо у наступну петлю, 10-ту, це у нас маркер тут. І робимо сполучний стовпчик. Пров'язуємо ще 9 повітряних петель. І з'єднуємо у наступну петлю 10-ту, там, де у нас маркер. При цьому, коли ми з'єднуємо, дивимося, щоб косичка не була перекручена. І тут робимо сполучний стовпчик. Ми пров'язали вже 3 ось таких отвіра у нас вийшло. Пров'яжемо ще таких 4, тобто 9 повітряних петель. З'єднуємо у 10-ту петлю ланцюжка. І так, останній отвір і остання петля з маркером. І так, у нас вийшло 7 отаких отворів. Далі нам треба пров'язати ручку на другій стороні. Це у нас перша ручка буде, це друга. І так, тут зараз ми пров'язуємо 30 повітряних петель. Після того, як ми зв'язали 30 повітряних петель, у нас залишалось тут 9 повітряних петель від початку ряда. Зараз ми у першу повітряну петлю зробимо сполучний стовпчик. Це ми пров'язали один рядок. Тобто у нас сумка буде в'язатися по колу, і ми будемо виконувати отакі отвори і в'язати ручку. І все це ми будемо робити водночас. У нас вийшла ручка. І так, далі ми в'яжемо 4 сполучних стовпчика. Раз.
2, 3, 4. Тепер ми повинні пров'язати 9 повітряних петель. Пров'язали. Далі пропускаємо 9 повітряних петель знизу або за центр п'ята петля з одної сторони отвора, в неї ми в'яжемо сполучний стовпчик. Рахуємо 1, 2, 3, 4, ось вона п'ята, і в неї ми пров'яжемо сполучний стовпчик. Ось так у нас повинно вийти. Далі в'яжемо 9 повітряних петель. Шукаємо середину наступного отвору. 1, 2, 3, 4. В п'яту робимо сполучний стовпчик. І так ми пройдемось по всьому рядку до нашої ручки. Кому складно рахувати, де буде п'ята петля, можна, коли пров'язуємо 9 повітряних, пров'яжемо 5 повітряних, на п'яту повісимо маркер. Можна зробити так. Ми дійшли і нам треба зробити 8-й отвір. 7 ми вже зробили. Пров'яжемо 9 петель. Тепер ось наш маркер, від нього ми рахуємо 4 петлі і в п'яту петлю ми робимо сполучний стовпчик. Ось так. І у нас вийшло 8 таких отворів. Тепер ми в'яжемо ручку по колу і нам треба зупинитися мінус 4 петлі. Тобто 1, 2, 3, 4. В п'яту вішаємо маркер. З цієї сторони до цього ми повинні зв'язати сполучні стовпчики до цієї петлі. Сполучні стовпчики ми будемо в'язати за перемички, які знаходяться з виворітної сторони. Не в'яжемо дуже туго. Так, ми пров'язали по ручці, тут 29 сполучних стовпчиків. Ми дійшли до маркера. Тепер у нас буде наступні ячеїчки, будемо в'язати отвори. В'яжемо 9 повітряних петель. У центр отвору в'яжемо сполучний стовпчик. Це п'ята петля. 1, 2, 3, 4, 5. Як ви зрозуміли, що ми 8 отворів зробили по одній стороні, через ручку ми в'яжемо 8 отворів по іншій стороні. Так, тепер ми вже робимо 8-й отвір і переходимо на ручку, робимо у п'яту сполучний стовпчик. І далі ми пров'язуємо петлі ручки за перемичку з виворітної сторони. І в'яжемо, так, це у нас п'ята, 1, 2, 3, 4. В п'яту вішаємо маркер до цього маркера. Пров'язуємо за перемичку. Не затягуємо. Ми до маркера трішечки не дов'язуємо. Давайте в'яжемо цей кінець ниточки, щоб він нам не заважав. Кладемо її сюди, на ниточку, і в'яжемо в рядок. І тепер ми
зверху, тепер знизу. І так ми її в'яжемо. Останній стовпчик, який нам треба пров'язати, ми візьмемо дольку верхню, дольку і перемичку. Ось так. І пров'яжемо останній стовпчик таким чином. Це ми в'язали, підтягнули, потім обріжемо. По ручці ми тут пров'язали 25 сполучних стовпчиків. Тепер ми по колу продовжуємо в'язати. У нас вже виходять ось такі отвори. Робимо 9 повітряних петель у першого отвору, шукаємо центр. 1, 2, 3, 4, 5 повітряна петля. І в'яжемо сполучний стовпчик. І далі 9 повітряних, в наступну 4, в 5 робимо сполучний стовпчик. І так ми зробимо до кінця, до наступної ручки. І у нас повинно бути вже 9 отворів. І 9-й отвір ми кріпимо у 5-ту петлю. Підхоплюємо верхню дольку і перемичку з нижнього рядка. Ось так. На цій стороні ми рахуємо 5 петель, перша з'єднальна, 1, 2, 3, 4, 5. В 5-ту петлю вішаємо маркер, це нам треба пров'язати сполучні стовпчики до цієї петлі, там де петля з маркером. Як ми будемо пров'язувати ручки? Тепер дивимося, ось наша косичка з сполучних стовпчиків. Це перемичка з нижнього рядка. Ми будемо робити у перемичку, прокалувати гачок, і по всій ручці, ось вони перемички, і будемо в них пров'язувати сполучні стовпчики. Дуже не затягуємо, можна робити повільніше. Ось так. І ось так пров'яжемо до нашого маркера. І ось наша петля з маркером, остання петля ручки, ми пров'яжемо її за верхню дольку і за перемичку. Це у нас буде 19-й сполучний стовпчик. Тобто тут після з'єднання ми пров'язали 19 сполучних стовпчиків. І так, ми пров'язали по одній стороні, у нас 9 отворів вийшло, 9 ячеїк. І тепер нам треба зробити це ж саме по іншій стороні. І з'єднувати їх у 5-ту повітряну петлю, тобто по центру отвору, і буде в нас 9 отворів. В'яжемо 9 повітряних петель і з'єднуємо у 5-ту повітряну петлю отвору. 1, 2, 3, 4, 5. І далі продовжуємо в'язати. І далі ми з'єднуємо у 5-ту петлю ручки наш 9-й отвір і з'єднуємо за верхню дольку і за перемичку. І далі ми в'яжемо по ручки за перемички. А тепер, де нам треба буде зупинитися? 9 отворів, нам треба пров'язати сполучні стовпчики до 5-ї петлі. Тобто перевішуємо маркер 1, 2, 3, 4, 5 петля. Ось. І досюди нам треба зв'язати сполучні стовпчики. По ручці ми в'яжемо за оці перемички. І так, за перемички я пров'язала 19 стовпчиків. Далі пров'язуємо за останній стовпчик на ручці, 20-й я пров'язую за верхню дольку і за перемичку.
І до маркера пров'язую за верхню дольку сполучні стовпчики. Далі ми пров'яжемо сторону і будемо робити 9 повітряних, з'єднувати у п'ятий, у центр отвору, п'яту повітряну, і у нас повинно бути 8 отворів. І так, коли ми з'єднали, у нас вийшло ось так. Далі, на іншій стороні давайте намітимо центр ячейки, це п'ята повітряна петля. І зараз нам треба пройти сполучні стовпчики по одній стороні, по ручки і дійти до маркера. І будемо в'язати сполучні стовпчики. Там, де у нас одні повітряні петлі, ми в'яжемо їх за верхню дольку. Ручка починається, ми беремо верхню дольку і перемичку. І далі в'яжемо тільки за перемичку до цієї петлі, ось тут, по ручці. В'яжемо за перемичку. В'яжемо не дуже туго, щоб не складно було протягувати гачок. Якщо ми будемо в'язати за перемичку тільки, у нас ручка буде така, з однієї сторони плоска, а з іншої сторони така. От. І вона буде міцна, не розтягуватись і не закручуватися края будуть. Остання 24-та петля ручки ми пров'яжемо за верхню дольку і за перемичку. І далі до маркера пров'язуємо 5 сполучних стовпчика. Далі по іншій стороні нам треба пров'язати, щоб було 8 отворів. Пров'язуємо 9 повітряних і з'єднуємо у центр отвору. У нас 8 ячеїк вийшло. І зараз ми робимо все, що ми робили на першій ручці. Ми пров'язуємо сполучні стовпчики до нашої п'ятої петлі на дугі. Ось так. І оце ми робимо сполучними стовпчиками. Нагадую, що тут ми в'яжемо за верхню дольку, першу петлю ручки ми в'яжемо за верхню дольку і за перемичку. Далі ручка йде за перемичку. І тут ми все повторюємо. І тут першу петлю ручки ми зробимо за верхню дольку і перемичку. Далі будемо робити за перемички. І так, тепер у нас залишається останній рядок, в якому ми будемо з'єднувати сторони. Давайте намітимо маркером центри ячеїк. Їх 8, значить буде 8 маркерів. 3 помаранчевих і буде 5 жовтих. Зараз нам треба сполучними стовпчиками дойти до першого маркера. 5 зв'язали і далі робимо 9 повітряних, з'єднуємо у отвір з маркером, тобто в петлю з маркером. Це у нас одна ячейка вийшла. В наступну петлю з маркером. Це друга ячейка. І зробимо ще таких 2 ячейки. Повинно бути 4 отвори. І так, ми зв'язали, у нас 4 отвори. Давайте на п'яту петлю повітряну перевісимо жовті маркери. Зробимо їх 3 штуки, перших 3 отвори. Цей отвір, це у нас буде як
перегиб сумки. Тобто ось так воно буде виглядати. Так, цей маркер вже нам не треба. Ось так воно буде виглядати. Це вже зараз будемо з'єднувати. Це у нас буде згиб, низ, і четвертий отвір навпіл – це буде низ. Далі ми в'яжемо 4 повітряних петлі і з'єднуємо зі стороною, там де жовті, це перша сторона, це буде друга сторона. І з'єднуємо з маркером з першої сторони. Робимо сполучний стовпчик. Далі в'яжемо 4 повітряних. І тепер з'єднуємо з маркером помаранчевим, тобто з другою стороною, центр отвору другої сторони. В'яжемо ще 4 повітряних. Тепер ми з'єднуємо з жовтим маркером, це перша сторона. Сполучний стовпчик. Далі 4 повітряних. Тепер ми з'єднуємо з другою стороною, там де у нас помаранчевий. Далі 4 повітряних. З жовтим маркером. Це перша сторона. Ось так у нас вийшло з'єднання. Далі ми пров'язуємо сполучні стовпчики до нашої іншої сторони. Повісимо сюди на перший отвір маркер. Робимо сполучні стовпчики, такі, як ми робили на цій стороні. І так, ми дов'язали до середини нашої ячейки. Я тут пров'язала 39 сполучних стовпчиків. Далі ми в'яжемо 4 отвори. Це 9 повітряних і з'єднуємо у центр. З'єднуємо у 5-ту повітряну петлю. Таких отворів зробимо 4. Так, ми зв'язали 4 отвори. По центру зверху 3 отворів повісимо маркери. Четвертий отвір – це наш низ буде. І далі ми повторюємо все, що ми робили по першій стороні. В'яжемо 4 стовпчики, з'єднуємо з жовтим, там, де перша сторона, сполучний стовпчик. Далі 4 повітряних, з'єднуємо з другою стороною, там, де у нас помаранчеві. Далі 4 повітряних, з'єднуємо з першою стороною, там, де у нас жовтий маркер. Далі 4 повітряних, з'єднуємо з другою стороною з помаранчевими маркерами. Так, робимо сполучний стовпчик, далі пров'язуємо 4 повітряних петлі і з'єднуємо у останній наш отвір, 3-4 у 5-ту, 4 повітряних і з'єднуємо вже на другій стороні з останнім отвором. І далі ми пров'яжемо сполучні стовпчики до маркера, тобто до нашого початку в'язання. Тут від останніх 11-ту петлю від цієї петлі, і оце все ми пров'яжемо сполучними стовпчиками. І на цьому ми закінчуємо в'язання. Ручку ми пров'язуємо так, як вже ми пров'язували за перемичку. Тут ми пров'яжемо за верхні дольки. І так, сумочку ми вже закінчили. Що нам залишилось? Зв'язати до неї довгу ручку
щоб її було зручно носити. І так, у мене є ось такі круглі карабінчики, і ми будемо до неї зараз в'язати ручку. Ручку ми будемо в'язати гусячим шнуром. Робимо петлю в карабінчик. Ось так перекрутили, щоб кінець закріпити. Зв'яжемо повітряну петлю. І тепер зробимо ще одну повітряну петлю в карабінчик і зробимо стовпчик з накидом. Ось так. Далі перевертаємо на виворітну сторону. Під одну ниточку вводимо гачок, витягаємо петлю на гачок, у нас 2 петлі, і тепер ми пров'язуємо 2 петлі разом. Знову повертаємо. Тепер у нас тут же 2 ниточки. Ми під 2 ниточки прокалуємо гачок, протягуємо гачок з ниточкою через ці ниточки і пров'язуємо 2 петлі на гачку. Знову повернули. У нас є знову 2 під 2 ниточки, витягаємо петлю і пров'язуємо. Далі повертаємо і повторюємо. І далі в'яжемо на бажану довжину. Повертаємо по годинниковій стрілці, тобто зліва направо. Ось так тримаємо і повернули. І кожен раз ми цей поворот не змінюємо. Весь час робимо повертання в одну сторону. Вже як зв'язали нашу ручку, обрізаємо кінець, але петлю нікуди не діваємо, залишаємо. У нас карабінчик ось такий, і ми зараз беремо і вдягаємо його під ці 2 дужки, ось так. І тепер під ці 2, ось так. І тепер одягаємо нашу останню петлю на карабін і підтягуємо. Залишилось сховати і закріпити кінець на одній і на другій стороні. І тепер кріпимо наші карабінчики до сумки. Ось так. І так, розміри сумочки вийшли 27 см і по висоті разом з ручкою 33 см. Довжина довгої ручки 1,20 м. В нашому блозі є детальна стаття, де я описую схеми на 3 розміри S, M та L, щоб кожна майстриня могла обрати варіант, який найбільше підходить саме їй. В цьому майстер-класі ми в'язали розмір M. Посилання на статтю ви знайдете в описі під відео. Сподобалась сумка? Напишіть це в коментарях. Всім па-па і солодких вам петель!